Бізнес на карантині. Жити за правилами чи вижити? Це тема дня. Усіх вітаємо. Мене звати Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Порушуємо таку тему, тому що нині хмельницькі підприємці вийшли на Майдан Незалежності під час мирної акції. Вимагали дозволити їм працювати і заробляти. За підрахунками Нацполіції, учасників акції було понад 300. З декотрими із них та, власне, з організатором поспілкувалась наша колега Світлана Поробок. Ми подивимось фрагмент її сюжету і одразу ж по тому будемо спілкуватись із хмельницьким міським головою Олександром Самчишиним. Прошу, дивімось. Представники малого і середнього бізнесу, власники та працівники кафе і кав'ярень, перукарі, продавці ринків вийшли на акцію протесту на Майдан Незалежності об 11:00. Сьогодні, у 52-й день карантину, підприємці Хмельницького вийшли на акцію протесту з вимогою дозволити їм працювати та заробляти гроші. Вони вимагають не пом'якшення, а скасування обмежувальних заходів під час карантину. Учасники акції розташовуються на площі з урахуванням соціальної дистанції. Вони тримають у руках плакати з написами «Право на працю», «Право на вільне пересування», «Право на виїзд за кордон», «Право на підприємницьку діяльність». Саме ці конституційні права, каже організатор акції Віктор Вікарчук, були порушені урядовою постановою про введення карантину. Людей сьогодні виселяють з квартир, сьогодні люди не мають можливості за що купити їсти. Порушено закон Конституції, право моє на працю, право на отримання заробітної плати. Учасниця акції Світлана Москалик розповіла, через карантин зачинився заклад, де вона працювала. Жінка з двома дітьми залишилася без роботи і без фінансової підтримки. Гроші закінчилися, у мене є діти, і я, і діти, ми хочемо їсти. Для того, щоб їсти, треба працювати. А так, як немає допомоги від держави, ми маємо самі відстоювати свої права. Підприємець Олександр Трушняк розповідає, гроші в його родини закінчилися за 2 тижні карантину, тому він вимушений почати працювати. Всі, хто тут вийшов в кризовій ситуації, якби все було добре, то чому б я йшов протестувати? Ну, я не знаю, як ми будемо далі. Будемо виходити періодично сюди, поки на мирні протести. Давайте дотримуємося правил. За словами Олександра Артушняка, підприємці Італії отримують від держави допомогу і можуть без проблем витримати карантин. В Україні такої підтримки немає. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин розповів, він в числі інших міських голів та разом із депутатами міської ради зверталися до уряду з проханням підтримати малий і середній бізнес або дозволити працювати з урахуванням санітарних норм. Хмельницький міський голова Олександр Самчишин у нашій студії. Добрий вечір. Вітаю, бажаю всім бути здоровими. Навзаєм. І працювати. Так, які втрати несе міський бюджет від того, що бізнес малий і середній на паузі? Де межа між повноваженнями і відповідальністю міської влади? Про це будемо спілкуватись із вами, пане мер. А скайпом до нас долучиться перша заступниця голови регіональної ради підприємців області Наталія Потапова. Власне, можливість долучитися до ефіру маєте, шановні телеглядачі, і ви телефонуйте або пишіть у коментарях під прямою трансляцією у Фейсбук, бо ж працюємо наживо. Пане Олександре, станом на цю пору, скільки у Хмельницькому є випадків, підтверджених у ковід? Якщо брати тільки окремо місто Хмельницьке, то ми на сьогодні маємо станом от власне на 19:00 17 підтверджених випадків, 12 людей одужали, одна людина, на жаль, померла, і 4 людини хворих на сьогоднішній день. Двоє хворих вони лікуються в міській інфекційній лікарні, двоє хворих лікуються амбулаторно, в них легка форма. Я дуже сподіваюся, що з дня на день по одному з них вже буде другий підтверджений негативний тест, бо перший був негативний. Ну і, власне, ця людина вже буде теж належати до категорії одужавших. Тому сьогодні фактично до 19:00. Завдяки в тому числі і карантину, і це теж треба, власне, по-чесному говорити, і тим заходам, які вживаються, ми маємо тільки 4 хворих. І я дуже хочу, щоб ця хороша статистика, насправді, була в Хмельницькому такою завжди, не було ніяких сплесків, росту, піків і так далі. От і тепер ближче до, власне, нашої теми. От як така карантинна стагнація економіки місцевої позначається на місцевому бюджеті? Ну, міський бюджет дуже болюче це все переживає. Треба зрозуміти, що будь-які обмеження – це величезний удар по кишені кожної людини. Ну і це, звичайно, що головний удар по загальній кишені наш всіх, тому що міський бюджет – це, по суті, та сама наша кишеня усіх наших містян, за рахунок якої ми живемо впродовж року. І ми ще в березні терпіли збитки, але особливо показовим був квітень.
і за квітень до міського бюджету ми недоотримали, це тільки з розрахунку місяця, недоотримали 46,7 мільйона гривень. Це величезна насправді сума. А якщо зважити на те, що ми фактично з міського бюджету на різних сесіях і через поточні видатки понад 27 мільйонів профінансували медицину тільки на ковід і на поширення коронавірусу, то це 74 мільйони гривень. 74 мільйони гривень – це фактично ціна нової школи в мікрорайоні Озерна, це ціна усього капітального ремонту доріг за минулий рік, ну і 2,5 садочки в Лєзньому. Це величезні збитки, і це тільки за місяць. Плюс треба так само враховувати, що своїми рішеннями ми звільнили від низки податків, ті, за які ми відповідаємо, місцеві податки і збори підприємців, які належать до малого середнього бізнесу. Це оренда, це абонплата на комунальних ринках, це земельний податок і оренда землі для приватних ринків, це єдиний податок для ФОПів першої і другої групи, це плата за сервітути. Загальна сума – це десь приблизно ще 15-18 мільйонів гривень. Ми, власне, в травні зможемо точно сказати. Але це ще величезний мінус. Ми на це йшли абсолютно свідомо, тому що ми розуміємо, що малий і середній бізнес треба підтримати. Хоча, знову ж таки, ми свідомі того, що будь-які пільги, скасування податків і відміна, вона не зробить, що в підприємців з'являться гроші. І дуже правильна, власне, звучала теза про те, що в багатьох від нашого підприємця, який виступав, що в багатьох державах держава дає підприємцю гроші для того, щоб він, почавши працювати, міг купити товар. Ні для кого ж не секрет, що на хмельницьких ринках більшість підприємців працюють, по суті, беруть товар під реалізацію. І цей товар сезонний. Якщо ти його взяв в лютому, в березні, ти його вже в травні не продасиш. Він далі тобі буде лежати на складах. Ти за нього не зможеш розрахуватися, а за що брати наступний товар? Треба гроші. Тому люди і вимагають працювати. А держава, звичайно ж, має таких підприємців дотувати. Не через кредити, не через безвідсоткові, там, навіть маловідсоткові, а через прямі фінансові дотації. Тоді бізнес швидко вернеться, зможе працювати, економіка оживає і буде працювати. Тобто вимоги, озвучені сьогодні на Майдані підприємцями, так, припинити карантин, почати працювати, для вас не були несподіваними? Ну, власне, ми ці прохання від підприємців отримуємо вже приблизно десь впродовж 2 тижнів. Ну, об'єктивно, люди, що, власне, які моменти ще людей, скажімо так, викликають дуже велику стурбованість? Це непрогнозованість. Ну, кожен з нас пам'ятає, скільки було заяв. Пік ми чекаємо в кінці березня, пік ми чекаємо там 5 квітня, пік ми чекаємо 12 квітня, пік ми чекаємо перед Великоднем, пік ми чекаємо на Великодні свята. Тепер ми не знаємо, коли пік чекаємо. І ця невідомість, вона викликає в людей обурення, тому що люди хочуть розуміти, вони зупинились наскільки. Тому що бізнес – це ж не просто закрився на склад і чекаєш, поки відкриєшся. Це все так само планування. І тому я багато разів про це говорив. Введення карантинних заходів 11 березня, 16 березня було абсолютно правильним. І те, що вводились карантинні заходи в межах цієї держави, так само було правильним. Більше того, ми говорили і про повну підтримку того. Деякі заходи ми раніше ухвалювали, ніж це робила держава. Бо в березні це треба було робити. Розірвати ланцюги поширення інфекції. За цей час, да, от 52 дні сьогодні це прозвучало, ми 52 дні живемо в карантині. За 52 дні держава мала напрацювати правила, як суспільство, бізнес, влада живе в умовах коронавірусу. Тому що коронавірус, він же 12 травня нікуди не дінеться. 23 травня він нікуди не дінеться. Він буде. І суспільство має з ним жити. І ми зараз говоримо про те, що доцільно, на нашу думку, для різних регіонів дати можливість самим визначати, що відкривати, а що закривати. Якщо в Хмельницькому 4 хворих, і за останній тиждень ми маємо тільки один випадок, то справедливо, щоб Хмельницький працював. Якщо в Нетішині є сплеск, то правильно, що Нетішин не працює. Чи в Чернівцях ми спостерігаємо піки, Чернівці не працюють. В Хмельницькому 4 хворих. Місто має працювати, держава має визначити правила, за якими місто працює, встановити поняття епідеміологічного порогу, так як є це з грипом. Да? От ми всі з вами спостерігаємо зиму. Йде ріст захворюваності на грип, збирається місцева комісія та ТБНС, ухвалює рішення призупинити навчально-виховний процес в школах. Зупиняємо, наскільки? Наскільки, поки не спав, міряємо під поріг, впав, відкрились. Так і тут. Звичайно, що вірус може, скажімо так, і можуть бути, і ріст може бути. Тоді місцевий орган влади бачить, що в нашому місті, не дай Боже, ріст, закриваємось. І чітко, що саме закривається. Да? Тому що
в людей викликає обурення, коли вони знають, що закрився ринок на Старокостянтинівському шосе, маленький риночок на свіжому повітрі, де нема скупчення людей. Та людина купує лампочку, там ручку до дверей і так далі. І разом з тим вона заходить в великий гіпермаркет, який торгує тими самими товарами, і бачить, що там все працює. І це викликає ще більше обурення, тому що карантин має бути справедливим для всіх. Пане Олександре, маємо телефонний дзвінок і маємо пані Наталію на скайпі. Давайте спочатку телефоном, будь ласка, ставте питання, тільки коротко. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Я хочу задати питання для мера. У нас ринок построєний, ТСТ Поділля. Що з ним, яке питання може вирішитися? От... Зрозуміло ваше питання. До мера. Це не зовсім по темі розмови. Не зовсім по коронавірусу. Той ринок відкривався вже 12 разів. Він не працюючий. Він знаходиться поза межами міста Хмельницького. Ну і фактично ми до того стосунку ніякого не маємо. Ми боремося, відстоюємо підприємців, які торгують на хмельницьких ринках різною групою товарів. Дякую вам. І скайпом долучаємо до нашої розмови голову комісії з питань малого та середнього бізнесу Українського національного комітету Міжнародної торгової палати Наталію Потапову. Вона є і першою заступницею голови регіональної ради підприємців області. Добрий вечір, пані Наталія. Добрий вечір. Скажіть, чи відомі вам випадки про закриття малого і середнього бізнесу, ну, представників малого і середнього бізнесу у Хмельницькому? Ну, перш за все, це представники швейної галузі, адже наше місто орієнтоване на швейну галузь. У нас один з найбільших ринків на території нашого міста знаходиться. І, звичайно, що маленькі цеховики вимушені були позакриватися. А ті цеховики, котрі і підприємства, котрі працювали на продукування засобів індивідуального захисту, теж залишилися в не найкращій ситуації. Тому що Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день не викупило ці засоби індивідуального захисту, натомість вони імпортували все, як ми знаємо, з Китаю. І це абсолютно непродумана політика, тому що політика в таких випадках має направлятися лише на власного товаровиробника в першу чергу і на поповнення бюджету. Пані Наталія, як вважаєте, наскільки реально малому бізнесу от жити за правилами, прописаними урядом, і вижити вже після закінчення карантину? Ну, жити практично можливо. Вижити ще можливо за сприяння всіх органів влади і за комунікування бізнесу, влади, депутатського корпусу, суспільства, територіальної громади. І тоді всі виживемо. От з минулого тижня, так, продовольчим ринкам уряд уже дозволив працювати, оптову і роздрібну торгівлю непродовольчими товарами буде дозволено з 11 травня, там за певних умов, тоді знімуть і перші обмеження. Також дозволено буде роботу салонів краси, перукарень, запрацюють літні майданчики кафе і ресторанів, про це заявив сьогодні прем'єр на засіданні уряду. Так, фактично тиждень залишилось потерпіти. Чому ж терпець уривається і от виходять на Майдан підприємці? Тому що економіка взагалом і в цілому, економіка вже знекровлена. І постраждалими виявилися якраз малі підприємці і маленькі підприємства. Тому що якщо запас у монополії був, запас жирку, фінансовий запас, був, скажімо, на період до 3 місяців, так було обраховано експертами, то, на жаль, в малого і середнього бізнесу цього не було, цих запасів не було. Мало того, малий і середній бізнес ще постраждав, я тут погоджуюся з Олександром Сергійовичем абсолютно, що постраждав із-за того, що в основному це були товари, котрі були взяті під реалізацію. І тому сезонність тут ще велику роль відіграла сезон. Потім те, що дозволили монополіям працювати, а малий і середній бізнес був закритий, впав споживчий попит. Через падіння споживчого попиту падає і виробництво, і сфера послуг, і так далі. Тому, звичайно, що малому і середньому бізнесу дуже важко. Пані Наталія, дякую, що ви долучилися до нашої розмови. Ми спілкувалися із головою комісії з питань малого та середнього бізнесу Українського національного комітету Міжнародної торгової палати Наталією Потаповою. І продовжуємо розмову із хмельницьким міським головою Олександром Семчишиним. Маємо ще телефонний дзвінок, так? Прошу, ставте питання і тоді продовжимо. Доброго дня.
Добрий день. Я хочу, я сама проживаю в будинку 40-му. Хочу що сказати. Сьогодні я хочу задати питання. Хто веде контроль за виконанням карантину? От у магазинах, на дитячих майданчиках. Хто за цим слідкує? Як тільки 1-го числа сказали, що пом'якшений карантин, так наша площадка була повна, забита дітська, дітьми, дорослими людьми, всі без масок. Сьогодні я прийшла на остановку електроніка, є магазин родзинки. Продавщиця без маски, без рукавичок. Та на ці самі дитячі площадки в нас там стоїть кіосочок продуктовий. Туди взагалі валять без масок, очередь там щось така скопіння. Хто за цим контролює? Хто це дивиться? Зрозуміло ваше питання. Дякуємо, що зателефонували. Ну, власне, нове доповнення до 44 статті Кримінального кодексу про адміністративні правопорушення, 44.3, передбачає, що контроль за порушенням санітарних норм, порушень правил карантину покладається на правоохоронні органи. Поліція має право складати протоколи про адміністративні правопорушення. Тижнів три тому ми на засіданні виконавчого комітету такі самі повноваження дали і інспекторам муніципальної дружини. Але тут треба розуміти, що в муніципальній дружині в нас наразі 18 людей працює. Так само штатної чисельності поліції не вистачить, щоб проконтролювати будь-який майданчик, будь-який магазин і так далі. Це нереально зробити. Біля кожного магазина, на кожному майданчику, звичайно, що працівника поліції чи наших 18 муніципалів на 300-тисячне місто поставити неможливо. І тут важливо, аби люди розуміли, що карантин, насправді, да, це ті заходи, які спрямовані на безпеку здоров'я насамперед кожного. І те, що ми говорили з пані Наталією, от ви сьогодні на Майдані пообіцяли на вимогу підприємців звернутися до Кабміну, і це, зауважу, не перше звернення, так, щоб повноваження віддали на місця, щоб тут органи місцевого самоврядування самі могли визначати під час карантину, що можна десь послабити, а що можна, можливо, навпаки, десь та, посилити. Як ви вважаєте, чи не краще, не простіше, не безпечніше у цей тиждень ще почекати? Ну, власне, дивіться, насамперед, да, от те, що пані Наталія говорила, постраждав від зупинки різних суб'єктів підприємництва і інший бізнес. От швейні цехи, швейні підприємства не були заборонені, вони могли працювати. Але для того, щоб свою продукцію, яку ти нашив, вони мали її комусь віддати. Вони мали її віддати нашим ринкам, які не працюють. І вони так само зупинилися. І від того теж тисячі і тисячі людей постраждали. І вона права в тому, що, по суті, би, мала би держава організувати придбання засобів захисту в таких людей. Ми коли купували, то ми саме в таких і купували. Ну, але ми купували насправді дуже мало, тому що нам більшості просто дарували безкоштовно. У нас є один підприємець, який 17,5 тисяч масок безкоштовно передав міській раді. Є ще одна взагалі пані, яка просто по тисячі масок нам сама шила, привозила, віддавала міську раду, щоб ми їх роздавали на вулицях, там, в лікарні і так далі. Це люди, які проявили, там, скажімо так, таку громадську позицію. Але, звичайно, що краще було купувати в них, а не з Китаю, от віртуальні якісь ті літаки привозити і так далі. Стосовно повноважень безпосередньо, я вважаю, що станом на сьогодні в Хмельницькому, тому що я бачу ситуацію в Хмельницькому, звичайно, що рішення мала би приймати відповідна комісія, членом якої є так само епідеміолог. І так само його думка важлива з тої точки зору. Моя думка, що в Хмельницькому ми могли би спокійно зараз працювати. І цей тиждень він нічого не вирішить, тому що за тиждень в нас менше ніж 4 чи менше ніж 3 не буде. А якщо через тиждень буде більше, то виходить, що ми тоді цей тиждень тільки в гіршу сторону пішов. Розумієте, коронавірус, він буде. І захворювання будуть, і будуть люди хворіти. І завдання медицини – їх лікувати. А завдання суспільства – жити в умовах безпосередньо цього коронавірусу. Ми 52 дні живемо в умовах карантину. Більше люди просто не витримують. Більше не витримує ніяка економіка. І тут правда звучала думка, що ми ж не порівняємося з європейськими країнами, які мають завжди запас. Ми запасу не маємо, люди не мають, місто не має і держава не має. Тому доцільно поступово починати виходити. Я, звичайно, сумніваюся, що нам такі повноваження віддадуть.
Ну, але це було би правильно. Але ви за ними все ж таки звернетеся. Обов'язково. Ми ще минулого тижня зверталися, і підприємці завтра мають нам принести звернення. Ми на їхню вимогу так само звернемося, щоб ці повноваження нам передали. Нас взагалі просили, щоб ми дозволили працювати, да, самі. Але такого повноваження... Але ми це робити не можемо, тому що, в принципі, фізично ми це можемо зробити. Колективний орган може проголосувати будь-яке рішення. Да? От може зібратися 13 членів виконавчого комітету, чи 42 депутати міської ради, чи комісія ТБНС, і підняти руки, проголосувати за будь-що. Я сьогодні на Майдані говорив, ми можемо проголосувати за рішення, аби у Хмельницькому дозволити їздити на червоне світло в світлофора, чи, наприклад, дозволити їздити п'яними за кермом. Але поліція все одно буде штрафувати. Звичайно. Але ці рішення будуть юридично нікчемними і навіть відверто смішними. І тому вам і потрібні повноваження. Маємо 5 хвилинок до завершення, ще телефонний дзвінок, ще один. Прошу, добрий вечір, ставте своє питання. Добрий вечір. Село Сипов, Дунаєвський район. А в нас міський голова сьогодні в студії. Він має відповідь? Я підтримую міського голову нашого Сімчищина Хмельницької області. Губернатор. Він правильно сказав, що треба, щоб губернатори і міські голови коректували, де відкрити бізнес, де відкрити. А так виходить, що мілкий, середній бізнес закритий, а їхні гіпермаркети ще працюють. Так я кажу, закрити, дати президенту, його всіх цих прихвостнів, всіх от цих депутатів, слуги народу, всього. 5 років їм закрити бізнес їхній. І хай вони поживуть, так буде народ. Я пенсіонер, і як ми живемо, і як вони виживають в наших условиях, розумієте чи ні? Ви хочете щось запитати? Якщо ви хочете щось запитати, поставте питання, а вашу думку ми зрозуміли. Все, добре, дякую. Все, дякую вам. Ну, власне, і в Дунаївцях так само доцільно було би місцевій владі визначатися, зважаючи на кількість захворювань і випадків, як її, власне, що відкривати чи що закривати. І це справедливо. Якщо ми говоримо про відповідальність, то ця відповідальність має бути на місцях. І повірте, що тут теж хтось дурних огульних рішень ухвалювати не буде, бо це питання здоров'я і безпеки людей. Це обов'язково епідеміологи, це обов'язково епідеміологічна ситуація, це обов'язково врахування всіх показників, можливих ризиків і так далі. Це ж не буде просто, тут не треба боятися, що віддав на місцях все відкрили. Та не буде будь-який міський голова, там голова ОТГ так само ризикувати здоров'ям своїх мешканців. Він так само ці рішення буде робити відповідально. Але ці рішення мають бути різні зараз. В березні мало бути в усій державі однакове. Правильно. Зараз це можна робити диференційовано. От чому в Хмельницькому, маючи 4 хворих, не працювати? І от оскільки на сьогодні засідання уряду прозвучало те, що оптову і роздрібну торгівлю буде дозволено непродовольчими товарами, чи відомо вже вам, чи запрацюють ринки наші непродовольчі? Ми чекаємо зараз постанову Кабміну, тому що поки що тільки були новини, заяви. 2 дні уряд доопрацьовує постанову Кабміну, і тільки після того, як з'явиться безпосередньо сам документ, ми будемо бачити, з чим ми працюємо. Да? Чи нам є якісь рекомендації, чи нас далі прописані заборони, і кого це безпосередньо стосується. Тому тут не можна поспішати. У нас же був випадок, коли в четвер ввечері дозволили працювати будівельним магазином, а в п'ятницю вранці вирішили, що помилилися. Мова була про будівельні роботи, да? А не про будівельні магазини. Тому отримуємо документ. Фактично все одно дозвола розпочинаються з 12 травня. Якщо навіть постанова буде в середу, то там ще, власне, буде час на те, аби побачити. І якщо від нас будуть якісь рішення вимагатися або рекомендуватись нам, то ми, звичайно, їх розглянемо і ухвалимо. За нами жодної затримки бути не може. І от буквально на завершення ви сказали впродовж квітня понад 40 мільйонів втратив міський бюджет, 46, а із тими витратами незапланованими, то понад 70 мільйонів. Так? Якщо все навіть відкриється, що зараз позакривалося, чи впродовж місяця вдасться надолужити таку ціну? І однозначно цей дефіцит вже не перекрити. В жодному випадку. Ми готуємо зміни до бюджету, зменшуємо доходи, зменшуємо видатки. Ми дуже сподіваємося, що в травні економіка почне відновлюватись і бізнес почне працювати, відповідно це все оживе. І наші збитки будуть менші. Ми прогнозуємо, що в травні в нас так само будуть збитки. Будуть ще збитки і до кінця року. Тому що не буває так, що на наступний день всі почали працювати і все вернулось так, як було, то, наприклад, в лютому місяці. Це об'єктивно, ще кілька місяців треба на те, аби хоча б повернутися
скажімо, до того стану, який був в лютому, в березні. Об'єктивно, до кінця року проблеми будуть і будуть серйозні. І багато питань ще залишається, але час уже ми вичерпали свій. Дякую вам, що завітали. Дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію. Ми сьогодні з Хмельницьким міським головою Олександром Самчишиним спілкувалися про ситуацію, яка склалася впродовж карантину у Хмельницькому. Почули, що ота межа між повноваженнями влади і її відповідальністю досить тонка, і почули, що перетинати її не збираються. Дякуємо всім. Будьмо здоровими. Гарного вечора. Нехай щастить.